Негода в Україні. На Запоріжжі одразу сів вантажівок, застрягли у заметах. Важкі фури не могли подолати слизький підйом, а потім їх почало замітати. Допомогу водіям довелося надавати одразу в кількох районах області. Два десятки рятувальників витягали вантажівки за допомогою лебідок та тросів. Окрім далекобійників, із снігу витягли і кілька легкових авто. Надзвичайники просять без нагальної потреби не вирушати в дорогу і подбати про запас пального та телефон. Адже морози, прогнозуються, синоптики вдарять по всій Україні. На півдні їх чекають одразу після відлиги, тож ожеледиться там неминуче. В Одесі на посилене чергування переводять усі травмпункти. Лише за попередню добу туди звернулися понад півсотні людей, які травмувалися на слизьких дорогах. А в Карпатах хуртовини і підвищена лавинонебезпека. За ніч на Чорногірському хребті нападало ще 15 сантиметрів свіжого снігу, подекуди він лежить вже метровим шаром, а хурделиця не вщухає, видимість дуже погана. Тож рятувальники просять мандрівників утриматись від походів у гори. Зараз є місця, де снігу по пояс, і зберігається третій ступінь лавинної небезпеки на північно-східних схилах Карпат.